очевидно, знає лише українська армія. Бойовики продовжують стріляти під прицілом і населені пункти, і тим паче блокпости сил АТО. Наш журналіст Тарас Корнюк побував на передових укріпленнях нашої армії поблизу Дебальцевого. Ось його історія. Перемир'ям на Донбасі і не пахне. Терористи щодня обстрілюють блокпости української армії. Нерідко життя наших військових рятують ось такі бетонні блоки. Передові укріплення нашої армії в районі Дебальцевого. Місто, попри чутки, повністю під контролем українських військових. Щоправда, тримати позиції доводиться під постійними обстрілами з боку терористів. От по бетонним плітам видно попадання, я думаю, десь 30-го калібру, бронебойного, зажигательного. Ну, як би, послідстві на блоках видно. Блокпости знімати суворо заборонено. Єдине, що показали військові – машини, розбиті під час мінометного обстрілу. Олексію, механіку з 12-го батальйону «Київська Русь», додалось роботи. Очевидно, про перемир'я знають лише наші війська. Позавчора, так би, перемир'я немножко побомбили. Було чуть-чуть роботи, стало побольше. На фронті чекають миру, але готові до війни. Щоправда, потребують важкої техніки. Усім іншим з останніх сил забезпечують волонтери. Лише легка вм'ятинка. Про життя Олександра теж попіклувались небайдужі українці. Бронежилет, який витримує кулю з автомата Калашникова, надали не в Міністерстві оборони, а купили волонтери. Щоправда, пережити зиму армія за рахунок лише наших пожертв не зможе. Тарас Коренюк та Євген Задоя, «Факти ICTV».